Цей банно-пральний комбінат обпирає до 10 тонн білизни у місяць. Це понад 1000 вояків із Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Тепер цим займається сучасне обладнання під струмом. Це надзвичайно актуальна тема, тому що я четвертий рік командую цією частиною, і у нас просто давно виникла ідея відмовитися від газопостачання. Вояки уже підрахували, у місяць за світло зараз будуть платити у середньому 10 тисяч гривень. Натомість за газ рахунки були у шестеро більші – понад 70 тисяч. Ганна Андріївна трудиться у військовій пральні майже 40 років. Старі пралки згадує, наче страшний сон. Котельня нас забезпечала паром, газом, поки нагрію, обігрію, залежно, що як зимою, яка погода, які морози. А потім все сідало гірше, ремонт. Що я такого часу дочекала такого, що я навіть не знаю, чи я працюю, чи я в захваті. Усе обладнання чеського виробництва, на ньому не економили, натомість зберегли копійку на ремонтах. Порахуйте, якщо вартість тільки будматеріалів склала порядка 300 тисяч гривень, відповідно, десь, напевно, відсотків 30, то, що економія прийшла за счет того, що працювали прапорщики, офіцери і солдати. За рахунок економії почали ремонти у тутешній солдатській лазні. Завершити хочуть до осені. Баню також переобладнують на електрику. Кошторис понад 200 тисяч гривень. Але військові певні, ці гроші повернуться дуже швидко. Помити в міській лазні, там, де є належні умови, особовий склад, на сьогоднішній день коштує за одну людину, за одну помивку близько 20 гривень. Тобто 750 чоловік, якщо ви помножите це, а митися людям потрібно в лазні не менше разу на тиждень. Тобто це 15 тисяч гривень в тиждень. 60 тисяч, тих самих 60 тисяч гривень в місяць. Тобто за 5 місяців ця лазня дає економічний ефект. Міскують нацгвардійці над іще більш екологічним проєктом. Зараз разом із фахівцями прицінюються, скільки могли б коштувати установки із сонячними батареями. Та це вже інша історія. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.